Моя дитина хворіє на захворювання важке, гемофілія А, важка ступінь. Такі дітки, їх небагато в Україні. І якщо казати про Кіровоград, то їх 7 чоловік таких, які хворіють на це захворювання. І ці дітки, в них препарати, виходить, гемопатичні, дуже, тому що не всі препарати при нашому захворюванні підходять. А хелівське, це гемопатичні препарати, вони для нас дуже, нас повинні бути травмель мазь, травмель таблетки. Ось у нього синячок. І цією мазю треба йому, от беремо, воно йде як розсасуюче, допомагає йому швидше розсосатися, і щоб воно не так боліло. Друга мазь нам не підійде. Політиме, він буде плакати. А ця мазь, в неї, я так знаю, що в неї, ну, в мене є інструкція її. Ні, не доставай. Ні. Ну, вона йде, як ми без неї не можемо. Протефлазіт. Ми раніше його виписували теж безкоштовно. Він стоїть, оце 30 мл, 285 гривень. Я його не зможу купувати постійно. А раніше ми виписували безплатно. Зараз в переліку немає його в безкоштовному. Дитина захворіла, вітаміни, жаропонижаючі теж вже не виписують, дуже багато не виписують. Антибіотики там індивідуальні залишилися, які не всім підійдуть. Ну, можна сказати, що ми залишилися взагалі без нічого. Те, що нам треба, його немає. Ми в 6 врачів стоїмо на обліку. І кожен доктор випише своє лічення. І я йду по списку, скупляю за свої кошти. І буває дуже багато уходить коштів. Ну, десь 1,5, саме менше, це 800 в мене було. А получаю я по догляду за дитиною і по інвалідності все разом 1111 гривень. А попутно на перше. Оце він прискособимося туди вилазить.